День польської культури в Тернополі відзначають на двох локаціях. Перша – центральна алея на бульварі Тараса Шевченка. Тут для дітей проводять майстер-клас з оздоблення шоколадних кошиків. Це робить кондитер Володимир Гуменюк. Малювати собі привітання для батьків, для рідних. Також є перед вами посипочки, маєте ці рукавички, можете собі прикрашати помаленьку кошечки. Розмальовує шоколадний кошик 5-річна Марта Трачук. Я малюю квіточку і сонечко. Друга локація – Український дім Перемога. Тут дітей вчать ліпити з глини гнома. Це персонаж з книжки польської поетеси Марії Конопніцької. Допомагають дітям двоє майстрів школи народних ремесел. Одна з них – Уляна Джигринюк. Мочиш пальчики, так гарно-гарно вигладуєш. А оце я би таку пристукала, щоб внутрішки грубше стало. Я у вас А тепер береш і гарно гладиш, щоб воно було гладеньке. Так, щоб був в тебе красивий гном. Ми виготовляємо символ польського міста Краснолюдки. Завершує ліпити гнома Злата Кислюк. Я зробила гнома якогось странного, але він мені подобається. Він мені подобається, він красивий, а стане в тому, що в нього прям очі на носі. Це як моє хобі. Ну, я від нього відпочиваю, коли я ліплю, я відпочиваю. Більше року уроки ліплення з глини відвідував Владислав Климко. Каже, на майстер-клас прийшов, щоб відновити навички. У мене вдома є скульптури глини, наприклад, крокодил є, гном є, теж гном. Риба, сердечко, там, ракета, колокольчик. Я цього гнома, може, продам і віддам гроші на ЗСУ. День польської культури в Тернополі цьогоріч проводять вдруге. Це проєкт «Пізнаймо один одного українців в Сувалках, поляки в Тернополі», розповідає виконувачка обов'язків директорки Центральної міської бібліотечної системи Оксана Лехіцька. Партнером нашим з польської сторони є публічна бібліотека імені Марії Конопніцької, і саме з міста Сувалки. А в Сувалках народилася одна із найбільш геніальних письменниць Польщі, яка стоїть, можна сказати, що найвидатніша письменниця – це Марія Конопніцька. Вона народилася у Сувалках, публічна бібліотека носить її ім'я, і чому не випадково ми взяли її сьогодні, як під егідою, можливо, під її іменем проходять сьогодні майстер-класи. І її славнозвісний твір про краснолюдків та сирітку Марисю. Це є та маленька дещиця подяки польському народові, польській державі, яка першою відкрила свої кордони і зустріла наших людей. Нагадаю, проєкт «Пізнаймо один одного українців в Сувалках, поляки в Тернополі» реалізовує Тернопільська міська рада спільно з бібліотекою імені Марії Конопніцької в Сувалках. Роблять це за підтримки Європейського Союзу під час програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна». Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.